Обласний центр Закарпаття досі залишається без генерального плану міста. Рішення, яке міська рада Ужгорода прийняла у березні минулого року, майже місяць тому скасував Львівський апеляційний адміністративний суд. Мотивували порушеннями. Міський голова Ужгорода Богдан Андріїв запевняє, документ розроблений, над усуненням проблем працюють. Документ є. Була порушена процедура прийняття генерального плану в деяких пунктах. Там в частині громадських обговорень, в частині заключення екологічної експертизи. Я доручив створити групу фахівців Ужгородської міської ради, які повинні вивчити ці зауваження і вжити заходів, заново провести громадське обговорення і заново його прийняти. Але саме на підставі містобудівної документації місцеві органи зможуть провести зміну меж. Без чого жителі втрачають можливість розвивати свої населені пункти та розпоряджатися своїми землями. Всі гроші, які будуть сплачуватися за користування земельними ділянками, вони всі йдуть в бюджет. По-друге, сама громада може бути визначати те, як вони хочуть використовувати ці свої земельні ділянки, свою територію. Вони зможуть генеральними планами проєктувати розвиток села або громади, або для школи, або для стадіону, або для кладовища. Роботи з розширення меж виконують проєктні організації, яких у Держгеокадастрі є три. Всі вони державні, але замовник – орган місцевого самоврядування. Уже оновлені межі території та нормативно-грошова оцінка будуть внесені до кадастрової карти. І кожен зможе бачити ці дані. А це, кажуть у Держгеокадастрі, дозволить уникнути небажаних конфліктів. Є такі випадки, коли контур самих сіл десь не співпадають, десь буває спірні межі. Це все дасть можливість більш прозоро і чітко бачити можливості органу місцевого самоврядування. На сьогодні зміну меж потребує близько 70% територій області. Але поза як чимала кількість сільрад дотаційні, то коштів на проведення дороговартісної процедури мають не всі. Тому на наступній сесії обласної ради 27 липня депутати зможуть затвердити програму, яка допоможе органам місцевого самоврядування розробити відповідні документи.